Если признают о том, что это не было нападение, покушение на полицейского, да, при исполнении, что тогда грозит Івану Мартынюку? Я на українську мові. Це все буде залежати, яка буде зміна підозри і як саме будуть кваліфікувати дії відносно Кримінального кодексу України. Першочергово, я як його захисник наголошую, хочу і зробила вже, було подано заяву щодо саме надії на співробітників поліції, відкрито кримінальне провадження саме надії. Після чого буде подане клопотання щодо зміни правової кваліфікації, тобто буде змінене повідомлення про підозру. Да, еще вопрос. В случае, если происходит подобная ситуация, в целом, как себя должен вести человек, ну, в случае рейдерского захвата, для того, чтобы он максимально был защищен от того, чтобы в итоге его сделали виновным? Ну, ви знаєте, однієї такої поради немає, оскільки кожен випадок, він не буде ідентичним один одному, да, але скажу так. Комплекс дій. Комплекс дій, і моя порада – встановлювати всім камери. Вони дуже-дуже можуть спасти ситуацію. Які б це не були камери, видимі, невидимі, але в даному випадку вони нас спасають, бо саме завдяки відеозйомці, яка є вже у сторони захисту, буде доведено саме винуватість співробітників органів поліції і що вони незаконно саме чинали. У Івана Мартынюка стояли камери свої? У сторони захисту є відповідні відео, які доказують незаконність співробітників поліції. Ця справа вважається як чесні удари. Я чому кажу, тому що в 2013 році я представляв інтереси теж потерпілої, у якої так само забрали квартиру. Забрали і потім вбили. В кінці году все так вирішили. Дякую за запитання. Дійсно, дуже цікаве питання. Я вам скажу наступне, що я через день буваю в СІЗО в Київському слідчому ізоляторі, саме у Івана Мартынюка. Я подаю раз в 5 днів адвокатські запити щодо саме його здоров'я. Я особисто перевіряю його зовнішні дані, чи не наносить йому будь-які фізичні травми. На даний час він виглядає дуже гарно, посміхається, тримається. Але спроби, сторона захисту наголошує, щодо психологічного тиску в київському слідчому ізоляторі відбувалися. Стороні захисту про це відомо, на що було відреаговано. Чи не звертались ви в СБУ? Чи не звертались ви з заявою в СБУ? Може, щоб його перевели в слідчі ізолятор СБУ, тому що я знаю, що Голосіївське управління поліції – це злочинці. Зараз, 28 кстати, липня, буде розглядати справу в Голосіївському районному суді. Суддя Мазур не розглядає нашого інформаційного агентства до МВС України. Присутні саме представники Міністерства України. Я вас запрошую, ви не зможете бути, тому що у вас справа в другому суді. Я вважаю, що треба вам звертатись в СБУ, щоб його перевели в слідчий ізолятор СБУ. Бо це вже в них, скажімо так, це не оголошена війна. Вони просто вбивають людей, відбирають квартири. Це я вам з власного опиту, бо я журналіст Василович, займаюся цими питаннями більше 20 років. Дякую. Але хочу трошки скоректувати вашу пораду. Чому? Оскільки є відповідна ухвала слідчого судді. Це чітко про і вона підлягає негайному виконанню. В ухвалі слідчого судді від 9 липня 2021 року суддя Клопотнюк чітко вказала, де повинен утримуватися Іван Мартынюк. А це київський слідчий ізолятор, який знаходиться на вулиці Дехтярівська, 13. Також звертаємо увагу щодо підслідності. Оскільки дана справа не підслідна СБУ, бо категорія даної справи, вона не розслідується органами СБУ, Мартынюка Івана апріорі не можна переводити в слідчий ізолятор СБУ. А із практичного досвіду, оскільки я як захисник ходжу дуже часто в слідчі ізолятори та місця позбавлення волі, найгіршого місця, ніж слідчі ізолятори СБУ, я не бачила в цьому житті.
тому злочині, який інкримують Мартинюку Івану, є об'єкт, суб'єкт, об'єктивна сторона та суб'єктивна. Так? Це посягання на життя саме працівника правоохоронного органу. Але я хочу наголосити саме на те, що таке працівник, чи хто такий, правильніше, працівник правоохоронного органу. Це особа, яка виконує свої службові обов'язки та повноваження, здійснює їх. Тепер ми повернемося щодо підстав та чи законні були дії саме співробітників поліції, які перебували наразі 7 липня 2021 року біля житла Івана Мартинюка за адресою проспект Голосіївський, 58, квартира 112. Чого я на це акцентую увагу? Того, що жодних доказів в матеріалах кримінального провадження, які перебувають в Голосіївському управлінні національної поліції, немає стосовно того, чи законні дії були саме працівників поліції. Чому? Поясню. Будь-яка процесуальна дія, а саме така, як обшук житла або огляд житла, відповідно до норм кримінально-процесуального кодексу, зобов'язує працівника поліції мати ухвалу слідчого судді на обшук чи то на огляд. Це чітко прописано в кримінально-процесуальному кодексі, стаття 223. Але на вимогу Івана Мартинюка співробітникам поліції показати дану ухвалу, пред'явити таку ухвалу слідчого судді, працівники поліції не надали такого документу. Більш того, сторона захисту трошки відкриє свої стратегію, там вже ті матеріали, які вже напрацьовані, мною було особисто зроблено адвокатський запит до Голосіївського районного суду міста Києва, на яку я вже отримала відповідь, чи існують взагалі в Голосіївському районному суді будь-які ухвали за пошуковою системою прізвищем як по батькові Мартинюк Іван Васильович або за пошуковою системою об'єкт нерухомості за адресою проспект Голосіївський, 58, квартира 112. В Голосіївському суді міста Києва немає і не було таких ухвал до 7 липня 2021 року. Будь-яких ухвал на обшук чи на огляд даного приміщення. Тобто, очевидно, що все-таки співробітники поліції не мали жодного законного права бути присутнім, чи заходити, чи здійснювати будь-які процесуальні слідчі дії в даному об'єкті нерухомості.